Цієї неділі, 24 квітня, християни Східного обряду святкують одне з найбільших церковних свят у році – Воскресіння Христове. Свято, яке ми називаємо Великодним, або також ще вживаємо старе єврейське слово «Пасха». Песах означає перехід, тобто це є свято переходу нашого Спасителя Ісуса Христа від смерти, від погребіння, поховання до славного воскресіння на зорі, на світанку недільного дня. Це є свято, яке євангелисти, всі чотири євангелисти – Матей, Марко, Лука та Іван – чудово описують у своїх Євангеліях, у благій вісті, яку вони несуть до людей. Про перемогу Христа над смертю описують у біблійних писаннях. Як сходило сонце, жінки прийшли до гробу, щоб віддати шану тілу Ісуса Христа померлому, щоб його ще раз намастити пахощами, як це було у звичаї ізраїльтян. Але там вони знаходять відкочений камінь, знаходять ангела, який їм каже, що ви шукаєте Ісуса, його тут немає, він воскрес. Тобто Ісус є живий. І саме цю подію воскресіння Ісуса Христа ми святкуємо у Великдень. Тобто це є найбільший день християнства, це є великий день перемоги Господа Ісуса над смертю. Владика Ніл переконаний, що воскресіння Христа уособлює воскресіння нашого народу та наповнює кожного надією та вірою у майбутню перемогу. Як учить нас Євангеліє, як учить нас наша віра, що перемога християн завжди є у воскреслому Ісусі Христі. І церква сьогодні несе цю добру новину про воскресіння Ісуса в кожну домівку. Несе на передову до наших військових, де сьогодні з ними перебувають наші капелани, священники. Несе цю новину, що з Ісусом Христом ми переможемо. Бо неможливо, щоб смерть тримала в ув'язненні Божого Сина. Він воскрес. І це є теж запорука воскресіння України, запорука воскресіння кожного з нас. Господь сьогодні є дуже близько, найближче до тих страдаючих. Великодні традиції залишаються незмінними навіть в умовах воєнного стану. Люди освячуватимуть пасхальні кошики та прийдуть на святкову літургію. Це свято ми переживаємо від суботи вечора, коли входимо у то всенічне, ну і потім вже в неділю вранці в повноті празнуємо Воскресіння Христове. Ісус Христос воскреслий є основою нашої віри. І теж є основою нашого християнського життя. Віримо, що так само, як Христос, наша країна відродиться після важкого кривавого шляху. Наша країна сьогодні несе на собі ті рани і страждання. Ну, а де є рани і страждання, там завжди потім приходить Боже спасіння. І теж приходить Божа ласка, яка є в тому воскресінні, що воскресне наша країна і перемога буде за нами. Єдине бажання, яке сьогодні є спільним для всіх – це мир і безпека. Побажати всім миру, не забувати, що ми всі люди, що потрібно поважати один одного, потрібно не забувати про людяність і, звичайно, що… І ставати на коліна не лише коли біда, так, а кожний день. Так. Зранку і вечором починати і кінчати день з молитвою. Звісно, що миру всім. Щоб хто мог повернувся додому, щоб всі рідні були разом, здорові. Зібралися за святковим столом, хто може. Навіть у такі складні часи люди не забувають про свої традиції і вшановують церковне свято. Звичайно, ми дуже готуємося, кожного року чекаємо, як саме велике свято нашої родини. І це для нас, ну, дійсно світле свято. І хочемо передавати своїм нащадкам, скажімо так, традиції. Пасха обов'язково, яйця фарбуємо сьогодні. Ми, звичайно, не місцеві, але будемо робити цього свята все, що потрібно. Корзинку вже купили тут, тому що приїхали без нічого. Уквічення, тут багато ваших місцевих звичаїв також добираємося і будемо поширювати це все. Хочеться побажати нам всім миру однозначно, перемоги, і щоб та світлість душ наших, яка є в кожному українцеві, щоб вона воскресла в той день
і наповнювала нас набагато-набагато років, щоб ми жили в мирі, в злагоді, щоб щастя і мир завжди панували в нашій країні. Бог беріг нас як націю, як народ. Напевно, надії всім побажати і миру. Перемоги, і ще раз перемоги, і особливо Маріуполь, тримайся. Бажаю якнайшвидше перемогти у війні.